Друзі, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після саміту в Швейцарії Залужний намагався відправитись та долучитися до комісії ООН та НАТО. Зустріч у Москві між китайцями, США та росіянами. Ситуація досягає свого апогею. Телеграм-канали пишуть, що у Польщі підірвали вагон, в якому за 2 години повинен був вирушити до аеродрому генерала Залужний. Замах новий, спочатку літак, потім потяг. Комусь дуже заважає наш генерал. Поляки обіцяють оприлюднити інформацію згодом. Піара саміту Зеленського у будь-якому випадку це користь для України, втім там оплески не президенту українському народові та генералу Залужному. Залужний – генерал НАТО. Кілька джерел повіщають, що перед Швейцарією генерал Залужний з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав нову форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада є таємною. Залужний буде одним з командувачів НАТО, коли країни Альянсу розпочнуть військову операцію з допомогою України та визволення з окупованих Росією територій. Франція протягом місяця сама може поставити дивізію за 20 тисяч військових для коаліції з іншими партнерами і навіть може керувати угрупуванням з 60 тисячами солдатів коаліції, якщо така буде створена. Про це заявив начальник французького генштабу генерала П'єр Шиля. Раніше президент України Зеленський відмовився від допомоги Україні у вигляді іноземної військової присутності. Поки стоїть Україна, армія Франції буде на території Франції. Зеленський, пише Петро Дербалі. Печерський пагорб в той же час пише наступне. Українське суспільство шоковане новинами про те, що США можуть припинити постачання Україні ракети для комплексу «Патріот» і що відкладається передача Україні літаків F-16. Очевидно, обидві новини – це привід від НАТО, тобто від США. Щось і стало. А те, що Білому домові набридла манера офісу Єрмака Зеленського мовчки ігнорувати їхні вимоги, саме це і відбувається. США та Рада Європи вимагають припинити хибну практику, ім'я якої єдиний телемарафон. Ще рік тому офісові Єрмака прозоро дали зрозуміти, цього такий формат інформ політики в країні для Заходу неприйнятний. Скажімо, прямо українська влада встановила цензуру, причому насамперед не проти телебачення Росії, а проти позиції до Зеленського. Такого собі не дозволяв навіть Черчилль під час Другої світової війни, коли на очах в Англії впала Франція. Гітлер не приховував, що готує для Сполученого Королівства таку ж саму долю. Як ми писали офісові Єрмака, відміряно час на вирішення проблеми єдиного телемарафону до нового 2025 року. Офіс Єрмака був змушений саме вкидати новини, мовляв, уже готується, зачекайте, однак насправді не відбувається нічого. Чому? Та тому, що відродження формату телебачення «Один канал, одна думка» означатиме тріумфальне повернення в телеетерах, прямих каналів «Прямий», «П'ятий» та «Еспресо». І не тільки на низькому старті стоять і чекають відмашки заздалегідь підготовлені кілька медіапроєктів Ріната Ахметова, а це означатиме повернення в етер Дмитра Разумкова. Не чекали, а доведеться згадати. Втім, телеканалів з орбіти Петра Порошенка в офісі Єрмака зараз бояться набагато більше. Особливо бояться, що регулярним гостем цих каналів стане генерал Залужний. Офіс Єрмака пручається. Офіс Єрмака то намагається годувати Захід завтраками, обіцяти щось завтра, то починає доводити, що не час. Заходові це вже осточертіло. Якщо Єрмак і Зеленським не сприймають їх серйозно, нехай чекають, поки десяток російських ракет впадуть на центр Києва, бо «Патріот» залишиться стояти порожнім, і тоді пояснень вимагатимуть навіть не кияни. Пояснень вимагатимуть чиновницька вертикалі, самі депутати, слуги народу і великий бізнес. Чи розуміє це Зеленський? Ми впевнені, що він не розуміє. Ця людина всерйоз вірила у перші дні війни, що досить Путінові показати трупи, і той зупиниться. Ми підтверджуємо, він не політик, він поганенький актор з телешоу, він не здатен мислити стратегічно. В той же час Гордон інсайдить наступне. Віддати 2 області та поділити Крим. Стало відомо, який план РФ намагається узгодити з США. Журналіст Гордон дізнався від своїх джерел про ключові тези російського мирного плану, який глава МВС привіз у США. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. РФ передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою 100-кілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу у складі 350 тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не зможе мати понад 125 бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та РФ. США знімають санкції, пов'язані з поставками в РФ високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. РФ готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей у повному обсязі. РФ нічого не має проти вступу України до ЄС. Припинення введення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я у форматі Росія-США, Китай-ЄС, Україна. Необхідно ремонювати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!